Вітаю, це програма «Суб'єктив» на каналі «Телевсесвіт». Колись Олександр Суворов, ну принаймні йому приписують ці слова, сказав: «Війна закінчиться тоді, коли буде похований останній солдат». Сьогодні ми будемо говорити на дуже серйозну і таку непросту тему, саме про повернення наших бійців звідти, з фронту, де вони захищали нашу Україну і де поклали свої голови. Гостем студії я запросив хлопців, людей, які безпосередньо допомагають знайти наших хлопців і повернути їх додому, повернути вже хоча б так, щоб їх пам'ятали. Представники місії, гуманітарної місії «Чорний тюльпан» сьогодні в гостях у суб'єктиві. Ігор Слюсар, керівник пошукової групи. Ігорю, вітаю. Вітаю. Та Леонід Шолковський, пошуковик. Тема складна. На сьогодні, станом на сьогодні, яка ситуація? Скільки ще у вашому списку незнайдених? В цій базі по пошукові. Ну, якусь цифра, безперечно, у нас є, да, але давайте, щоб будь в загальному плані то об'єктивні, ми не будемо називати конкретну цифру, тому що, зрозумієте, інформація надходила з різних істочників. І буває, на деяких етапах вона дублювалася. От. І часом буває так, що коли вже безпосередньо на місцевості ми відпрацьовували ту чи іншу інформацію, ми вже зрозуміли, що річ іде про конкретну особу, але ж ця інформація подавалася з різних істочників, і спочатку вона виглядала зовсім, ну, якби це йде мова про взагалі-то про іншу особу, розумієте. Тобто дубляж він є, а ну, все одно, в будь-якому випадку, конкретно ми це можемо зрозуміти тільки, якщо будемо безпосередньо працювати на місцях, на місці. Зараз ви маєте доступ до окупованих територій? Ну, на даному етапі саме до окупованих територій у нас доступу немає. А до якого моменту ну, допускали вашу місію, наприклад? Ну, в 16-му, да, і ще 16-му до 16-го року ще працювали. Ще працювали ми, працювали в 16-му році, і ще відбувались поїздки на ту сторону, а потім вже, якщо не помиляюся, вже нас не допускали. Ну, це чисто йдуть такі, знаєте, технічні питання в плані того, що давайте так, спочатку, бо ми були залучені, відповідно, як просто фахівці своєї справи на волонтерських засадах. От, і поки не було навіть розуміння, як чітко це все проводиться, ці всі роботи, да, механізм був відповідно до цього, знаєте, приїхати в точку А, да, забрати тіло і вивезти в точку Б. Ну, це той примітивіст, знаєте, який буквально після перших же поїздок ми від нього відказались. Тому, бо по факту ми зрозуміли, що просто вилучити, забрати тіло і привезти, це, ну, мабуть, ще це не зроблено взагалі роботи, розумієте? Чому? Тому що ми перші, мабуть, коли бачили тіло, ми бачили з ним скажімо, докази, які могли би в подальшому служити бути, так? Для ідентифікації самих тіл, розумієте? І ми зрозуміли, що потрібно завести якийсь такий протокол, ну, ми його називаємо протокол, да, по ексгумації тіла. Тобто, якщо ми знаходили тіла в різних обставинах, чи то в рештках там згоріли, чи в машинах, чи безпосередньо викапували, чи ті тіла, які досить тривалий час лежали під сонцем, да, і вони навіть, ну, на жаль, да, не збереглися, але при них були якісь рештки, там, амуніції, там, якісь лічні речі, я не знаю. Ми заповняли під час роботи з тілом, ми заповняли ці протоколи, де детально, ретельно описували розмір взуття, якщо було знайдено. Камуфляж, навіть тип камуфляжу, які були особисті речі. Це все збирали, це все складали в мішок, прикладали туди вже протокол. Ну, безпосередньо там вже відбувалося, коли вже на нашу територію виїжджали. Часть протокола один, він, знаєте, як то під копірочку копірується на дві частини. Да? Одна частина там оставалась тілом, передавалась далі, хто його транспортував там до морга. А одна часть такого ж протокола ми зберігали у себе. І тільки завдяки цьому, що накапливався такий архів, до нас зараз звертаються родичі загиблих, по яким виникла проблема ідентифікації, розумієте? Uh-huh. Навіть є такі питання, знаєте, да, видали тіло, да, але ви вказуєте, що там були лічні речі, такі-то, такі-то. Да, у нас є фотофіксація, у нас є запис в протоколі. А нам по факту в моргі нічого не дали, розумієте? Ну, такий невеличкий момент.
Були ще проблеми, якщо там плутанина якась визникала, розумієте? Це дуже допомагало в роботі. Тобто, до чого веду? Тобто, ви фактично на марші, в польових умовах дійшли до того, що треба це робити. Да, бо да. Ніхто до цього не був готовий, ну, на жаль, не було ніяких ні схем, ні протоколів. Абсолютно, абсолютно. І це навіть, як кажуть, ну, нам ніхто за це і не говорив. Чому? Тому що, знаєте, якщо б спочатку до цих справ були б долучені судмедексперти, принаймні, да, нам кажуть, що... Хоч ви пояснили, як воно має бути, да, так? Да. Це не обов'язково було їхати з нами на ту сторону, свою життя наражати на якусь небезпеку, все інше. Але щоб нам хоч трошки в чомусь допомагали, розумієте? Ну, благо, що у нас був опит. І достатньо умна та людина була, знаєте, яка саме пошуковців долучила до цієї справи. Не якісь так лишніх людей з сторони, просто, як кажуть, найманців, знаєте, наняли, от вивізіть і тіло, і все, а саме пошуковців. Бо пошуковці, скажімо так, на відміну від звичайної людини, знаєте, глаз уже заточен на пошук. Він уже зважає на всякі деталі. Леоніде, а ви особисто, от чому ви почали цим займатися, цією справою? Ну, як чому? Комусь то треба було робити такі справи. Ну це, ви знаєте, ну це принаймні, це навіть психологічно важко зробити цей крок, фізично важко. Це дуже тяжка робота пов'язана. Ну дивіться, я як пошуковець, то можу сказати так, що до цього звикший трохи, так? Угу. До війни ми ще знали друг друга по реконструкціям, то ми як зв'язані між собою всі були, то пропонували, є така справа, можеш, да. Поїхали, і поїхали. І так робили, то фіксували всі речі, що можна було фіксувати. Ну, навіть тату так навіть фіксували. Так, всі речі, то, що було. Ну, тобто, ці справи, як кажуть, це, що ми привикши до цього просто вже, опит маємо, так, то цим займалися просто. Ви пам'ятаєте свій перший приїзд? Так, пам'ятаю. Це листопад місяць. 14. Це як вона, Ісоволовка, за Шахтарськом, Ісоволовка, так? 30-ка. Ні, це Сніжної, Нікіфорова. Так, ну так. А Нікіфорова, а потім вже було Ісоволовка, це вже за Мілосінськом. Ага, на Мілосінському. Ну от перше це за Шахтарськом сразу ми там робили справу. Перші 200-ті були. Два чоловіка. Ну, там було. Перше. Трошки непривично, то Друга світова, Перша світова, то одно, то там. Там були позиції, можна було, да, де якісь окопи, чи як це було? Остеологічні останки, розумієте, ага, там кістки були, да. Тут безпосередньо ти маєш вже діло, як кажуть, з помершими людьми, так, які там, і, так, на відміну, чи місяць назад, чи там півроку, але все ж таки, згорівша людина, чи там ще є остатки плоті, все інше, так, відповідний, так, запах, все, тобто, ну, є свої відмінності безпосередньо. Да. Як оце, ну, перебороти, якісь засоби, не знаю, чи якісь самонавіювання, якийсь тренер, ну, як сприймати це ну, я думаю, що це все-таки з Божої допомоги. Так, я думаю, що ну, дуже важко, але привикається, скажу так, з часом до цього. Ну, робиш цю роботу, просто повертаєш додому то, що треба. А хто допомагає вам безпосередньо знаходити ці місця? Це ну, наші там солдати, спецслужби, місцеве населення. Хтось допомагає? Безпосередньо, ну, знаєте, то багато всяких інформацій надходить. І від нашої сторони, тобто, там і військовослужбовці надавали інформацію, і ті хлопці, які знаходились в госпіталях, от звертались до нас, там віднайдіть там-то вже була така інформація. Ось ну, багато інформації, безперечно, ми від наших кураторів і цивільно-військового співробітництва отримували от на той час. І ще багато інформації надходило вже після того, як ми вже безпосередньо працювали на той стороні, тобто спілкувались вже з цими сепаратистами, да, і вони, ну, бачили, хто ми до чого, тобто ми не розвідка, не знімаємо інформацію, все, і вже саме безпосередньо на таких на людських відносинах вже були у нас контакти, і вже саме надавали інформацію. До речі, дуже багато
тіл було вивезено в перші півроку, це за 14 рік, да, після вересня місяця, саме завдяки цим всім контактам, розумієте? Бо у нас була первинна інформація одна, ми приїжджаємо, починаємо відпрацьовувати, говорять, та тут у нас, от тут їздив, тут один уж, знайшов ваших укропів там, это все. Покажи, а де що. Чуєте, а як от відчуття, ви спілкувалися з ними, з людьми там, як кажуть, за межею, поки цієї межею, поки вона, на жаль, існує, ця кривава вогняна межа. Є від, ну, у вас особисто відчуття того, що це все-таки наші люди і яким чином ми порозуміємося? І зможемо протягти руку потім один одному. Ну, розумієте, тобто, знаєте, коли були на той стороні, особисто спілкувалися з місцевим населенням, то різниці взагалі-то не було. Навіть попри все, ну, там нас настраювали, да, ви там особливо там на українській мові не розмовляєте, там тільки на російському язикі, щоб не було тих конфліктів. Ну, спочатку так і було, а потім уже, знаєте, тобто, на це ніхто і не зважав. Навіть якщо ти приїжджав, пам'ятаю, в Мілусинськ, з цими сопровождаючими, які нас сопровождали, ну, з тої сторони, да? І пам'ятаю, там місцеве населення там спрашувало на українській мові, де ви задовбали, що ж таке, та саме, де та гуманітарка, за що ми жити будемо, і просто їх чи хвостили, хвости грівли, як то кажуть, знаєте. Отак от. Де і на українській мові ніяких питань не було, розумієте. Багато моментів було, знаєте, що вони нам дорікали там за правительство, все інше, але ж, знаєте, розумієш, що людині треба просто виговоритися. От ти його вислухав, ти його зрозумів, ти дав йому поняти, що так, ти його понімеш, розумієш, все, питань нема. Далі, як кажуть, запитуй те, що тобі треба, він навіть тобі може допомогти. А якщо, як кажуть, не допоможе, що ти є гарантія, що ти можеш уїхати з цієї сторони, живий мені врядімо, знаєте. От і все. Тобто, безпосередньо є. Знаєте, ця агонія проходить, цей ажіотаж, ця ейфорія, цей адреналін, там, який був спочатку у всіх. А потім йде просто банальне порозуміння. Знаєте, наш перший виїзд був саме, як кажуть, зустріч з такими людьми, коли ще потрапили тільки на Сувормогилу. Буквально після того, вона ж, як кажуть, гаряча ще була. Так, да, ще гаряча, тому що перемир'я було 7 числа вже заключено, а ми там вже трапили 3 числа, вже були на самій Сувормогилі. І там по условіям, як з нашим екіпажем йде сопровождаючий, на той час було їх троє. Да. Тобто озброєних, ну, ніби гарантувало нам безпеку. Ну, це розумієте, знаєте, більше як для самоуспокоєння, чим дійсно для якихось варіантів. Але ж, до чого я хочу сказати, прийшли на Сувормогилу, поки почали з'ясовувати, куди ж ти йти, що тут обслідувати, спускається там, трошки з горки, де цей був обеліск. Хлопчина такий з пулеметом. Ну, от, і давай, а хто ви такі, що це? Хто, укропи? Ти цьому сопровождаючому каже, а ну отойди, пацанчик, я зараз їх всіх тут положу. Ти дивиться на нього, слушай, друг, говорить, якщо ти їх зараз вб'єш, я ще вернусь домой, мене ще свої вб'ють. Не трогай, я тебе прошу, щоб я залишився живий. Він уже так нехотя, знаєте, кажуть, ну, не стати. А хто це за вашим відчуттям? Це, мабуть, був прийшлий, так? Да? То знаєте, так нельзя сказати, я вам чесно. Не можна, так? Не можна. Не можна відрізнити, хто ось місцевий? Ні, ні, кажуть, ну потім вже відрізняли по характерному голову, розумієте, ага. Якщо там були якісь сапери, міньори, характерним пітерським акцентом, знаєте, то вже викупаєш зразу, так. І навіть сопровождаючі нам казали, от ці з Москви, ці ребята з Пітера, ну це вже було в 15-му році. А спочатку неможливо, розумієте, навіть були чеченці, да, ми дійсно їх бачили тоді, а була ще там діаспора, яка жила там віками, розумієте? Тобто там же ж такі густонаселені, там же і турки-місхетіни, там були і осетіни, там і греки, розумієте? І якщо ця людина, тобто, візьми його озброю, ти навіть і не скажеш, чи ти прийшли чи ні. Але ж, да, я кажу, бачили реальних чеченців, да, а були і місні осетіни, розумієте? От і все. Ну, фашівки ж русські так були. Ну, дуже пізніше, так. Да. От. Поначалу, я вам кажу, дуже багато було місцевих. Навіть ті хлопці, які ми прийняли їх за яких-то там росіян, оказались місцевими. Ну, пізніше, я вже, знаєте, ми з ними вже там, вони нас сопровождали досить тривалий час. От, і вже так трошки вже пішли на контакт, там, хто до цього, общатися, да. А спочатку дійсно такі були натягнуті відносини, знаєш. Ну, вибачаєте, так. Да. Тут, як кажуть, тільки чув, що Сувормогилу там здали,
І тут буквально через деякий час ми вже повинні туди їхати забирати тіла. І не розумієш, кого, що, в якої кількості. Бо, слава Богу, воно не підтвердилося, але ж спочатку нам казали, що там дуже і багато, розумієте. По факту, дуже ні. Навіть, я вам скажу так, в перший день ми знайшли там дві локації. У нас біля двох БМП, біля одної машини була нога. Тобто тіло евакуювали, людина загинула, да, ну, там було попадання з лівої сторони в район механіка-водителя, і йому там відірвало ногу. Ну, він загинув, але тіло евакували. А в другий БМП-2, вона дійсно згоріла повністю, і там знайшли дійсно, ну, на місці механіка-водителя дійсно був згоріли останки, да, ми їх забирали. Оце, скажімо, ця Савур-могила. Знаєте, були саме конкретна локація, саме холм Савур-могила. Коли оці гарячі особливі моменти, коли це, ну, буквально бойові дії, не то, що зараз там в'яли там перестрілки такі відбуваються, то неймовірні цифри з'являлися в інтернеті, там писали, що ось там, можливо, то закидали навіть з того боку таку інформацію, щоб сіяти в нас страх. Тобто ви говорите, що в принципі втрати українців не такі були, як міфічно в інтернеті, там, що там сотні, тисячі були українських вояків і добровольців покладених. Ні, ну розумієте, вся проблематика в тому, що, знаєте, от з початком цієї війни, да, з'ясувалось, що навіть у військовослужбовців, я маю буду там рядовий сержант, так, регулярних, да, у них були відсутні медальйони, смертні медальйони. Прапорщики, офіцери, вони ще були, розумієте. Ми ще, пам'ятаю, ще до нашого виїзду, але це в 2014 році, збирали там на УНІАН таку конференцію, одним із моментів було саме видачі цих медальйонів, розумієте. Да, хлопці комусь видавали, але в більшій кількості їх просто не були відсутні. І я вам кажу з особливого прикладу, коли ми працювали вже після дебальцівських подій в районі Чернухіна, ми відпрацьовували одну інформацію, ту, яку нам надали, вона не підтвердилась. Але ж, як кажуть, знаєте, от чим відрізняється взагалі пошуковець від звичайної людини. Да? На виїзді з Чернухіна буквально там хлопці зауважили, було таке п'ятно на країні дороги, да? Ну, згорівши, щось таке оплавлене, поплавлене. І почали просто перебирати той метал. І витягують оттуди смертний медальйон. Юрій Ковальчук, там ще така пуля була приплавлена, все проще. Ми тут же там, поки там сиділи, я зв'язався з нашим офісом, чи був запрос. Так, да, дійсно, був такий боєць, по-моєму, 30-та механізована. Ось, і як потім з'ясували, ситуація виглядала наступним чином. Юрій не змог вибратися з БМП, він просто згорів в машині. Там заклина люк чи що. Було три свідка, які доповідали, що бачили, як це відбувалося. Але наставили на своєму щиті тіло, будемо брати ДНК і все проче, розумієте? Тобто, і, як кажуть, не визнавали його загиблим, да? Ну, на той час. І ми вже тоді цей медальйон вже передали, його, була сестра, тобто вже зв'язали з сестрою його і передали цей медальйон. І, до речі, стосовно до самої роботи, у нас не тільки ж була, як кажуть, тільки польова робота. Сама робота була зорганізована таким чином, що у нас, попри все, що відпрацьовувались, як кажуть, то вахтовим методом група, одна уїжджала, відпрацьовувала там, скажімо, неділю, 10 днів працювала замість неї протягом інша, така ротація була. І попри все, ще була налагоджена робота в офісі. Була гаряча лінія, куди могли звертатися люди, які хочуть надати інформацію по своїм загиблим, пропавшим безвісті. І так же саме офіс координував нашу роботу, тобто надавав там, як кажуть, маршрути. Там, знаєте, попередньо ми їхали з одної карти, надходила інформація в оперативному режимі, що ось поїдьте туди, звіртесь це, і поступила свіжа інформація, ви там буваєте в тому районі, звіряли свої маршрути на ближайші дні, якщо це дійсно було десь рядом, відпрацьовували. Знаєте, і це була дуже така потужна робота. І я кажу, знаєте, як у той птаха два крила. Да? І благодаря цьому воно було дуже, скажімо, такі позитивні рішення в самій роботі. Просто якщо б цього не було, знаєте, це була, як кажуть, робота тільки в одну сторону. Ну, ходили б на каботажі, знаєте, туди-сюди. Пощастило. Ні. Так. А скажіть, ось враховуючи це, ваш вже цей досвід, це протоколи, збір цих документів, які ви зараз оформлюєте, воно допомогло родинам? Ну, принаймні, окрім того, що дійсно чисто по-християнськи
поховати з почестями, з усім іншим, а потім це пов'язано, ну, там, ну, з виплатами, з компенсаціями, узаконенням статусу, там, ну, да, вдови, там, наприклад, чи батьків, які втратили сина. Сам протокол, він же тільки надає інформацію безпосередньо по самому. Це, ну, це допомагає. Тобто це допомагає в цій процедурі узаконити, що не пропав там безвісти. Ні, розумієте, сам протокол, він же, як кажуть, не має офіційного статусу. Ми... Але прислуховується, ну, враховується це, коли розумієте, потім... якщо людина була поміркована, якщо ті слідователі, які отримували тіло разом з цим протоколом, якщо вони не викидали його так, якщо ми теж це бачили. Просто збирали. І таке було. І таке було. А це не офіційний документ, мені не цікаво. А дехто дійсно на це зважали, вони вивчали ці протоколи. Да. По-різному, розумієте? І навіть ці проблеми там зараз цим запорозьким моргом, там, ну, судмедекспертизи, вибачайте, да? От, стосовно зараз по цьому екіпажу Абрамовича, да. Бо своєчасно, розумієте, ну, не спромоглися, як кажуть, не захотіли ретельно обслідувати. Сказали, що поїзковики так привезли. Ну так що ж, ми збирали все, що подряд, розумієте? І, як кажуть, і не за кави це відбувалось. З одної сторони, там бойовики, ну, ладно вже, я на це не зважали, розумієте? Я пам'ятаю, коли якраз, це потім з'ясувалось, да, що це було тіло Тимура Юлдашева з бійцями захоронене. А коли відпрацьовували цю локацію, вибачаєте, попри все, що з нами там ніби була там охорона, там два чоловіка, ну це так, знаєте, як кажуть, як я казав, більше для самоуспокоєння. Тут же дуже багато останавливалось транспорту військового, тому що там такий напрямок дуже жвавий. І з виясненням, що вони тут роблять взагалі. Яким боком вони здесь. Розвідчики якісь, так? Запросто, розумієте? Так що, як кажуть, знаєте, слава Богу, ну Господь милував, правильно сказав Леонід, за весь час, як кажуть, ніхто у нас не натрапив ні на міну, ні осколком нікого не пошкоджило. А бухкало поруч десь там буквально? Бухкало? Звісно, бухкало. Ну так, попадало, наприклад, там якийсь осколок поруч, як от і взагалі? Ну, пулі пролітали рядом, бувало таке. Ну, було багато історій, розумієте? Тобто у нас група, ми працювали, да, свої ротації. У хлопців був навіть випадок, як кажуть, працюють, викапують тіло, і тут іде мінометний обстріл по самому полю. Отак, перший. І куди сховатися, що робити? Правильно, да, такі ми подумали, в могилу. Один падає на тіло, а другий зверху на ньому. І такий бутерброд лежить в цій могилі вже. Вмісто одного тіла лежать зверху ще чотири пошуковці. І рядом по полю гатять, розумієте? Ось так і теж було. А скажіть, з Червоним Хрестом, цією міжнародною місією, ви якось перетинаєтеся, координуєте свою роботу? Так, безпосередньо і завдяки саме Червоному Хресту, знаєте, багато у нас подвижок було в самій роботі. Чому? От я вам скажу з прикладу, знаєте, от як воно все організовувалось? Дуже цікаво в лапках. Тобто нас відправили туди. Не завдяки, а попреки, як кажуть. Ну, я кажу, знаєте, да, зараз так думаєш, ну взагалі то можна бути сумасшедшим, знаєте, щоб зголоситися на цю роботу. Бо дійсно, знаєте, нас відправили туди збирати тіла. Хорошо, во що будемо збирати тіла? Ми вначалі приїхали на нашу базу, це була на кіностудії Довженка, там знімали нашим клубом реконструкторським, там знімали приміщення. Ось, і збирались туди. Одна машина приїхала туди, збирали речі, там скомунікували з людьми, хто їде з першої партії. І ось сказали, так, а де мішки? Де мішки, що ми будемо класти тіла? А отут же ж приїжджав майор, він привіз тут якісь мішки. Ми дивимося, просто прозріваємо, розумієте? Отака купа, скажімо так, тряпчаних мішків, які, в яку десь на складах зберігають, знаєте, як кажуть, речі, бушлати. Вони такі тонюсінькі тряпчані мішочки. А це ж треба ж такий матеріал, щоб воно і вологу. Ну, так, ми розуміли, що плотний, людина, міцний, кажуть, плотний, так. Да. Да, відчиталось, що вона, як кажуть, зробила, надала мішки. Поміг начебто. Так, да, так. Да. А по факту, ну, кажуть, краще зробити ліж би как, чим взагалі не зробити. Да. Потім ми вже по дорозі заїхали в епіцентр, купили здоровенні ці, знаєте, там кульки такі здоровні, матки ціли, этот самий, ну, чорні. Я вже не пам'ятаю, скільки того метрів, і вже думав. Тобто, вже вирішували так, що будемо його різати на місці, там, по розміру тіла, там, зв'язувати, як то так вже робити. І слава Богу, що нам цього не довелося робити з цими кульками. Буквально вже на другий день нашої роботи зустрілись з представниками Червоного Хреста. Угу. Вони надали нам перші чорні мішки на молнії, да, там і ручки такі відповідно. Тобто можна нормально, якщо положить туди тіло, застягується і транспортується.
Тому що ну, ті тіла, які ми вже знаходили, в якому стані, слава Богу, що не прийшлося лежити в ці саморобні мішки. Тобто такі мішки протікали, розумієте? А що було б, якщо ще там щось, які займалися тим аматорством? Тобто Червоний Крест на тих етапах нам і взагалі пізніше дуже сильно допомігав. Що Леоніде ви? Я кажу, що пам'ятаю, що, наприклад, як забрав, до вечора доїхав, то вже тіло майже, ну, ці гусениці, це вже опариші, ну, людину їдять, то по всій машині, розумієте? А якщо був такий мішок, то я не представляю, щоб це було. Перший рефрижератор, який у нас був, це був мерседес одного волонтера. Ну, виходить так, якщо за бортом було десь близько 30 градусів на плюс, то в рефрижераторі плюс 18. Так. І в цьому рефрижераторі потрібно вести тіло, яке вже, як кажуть, вже і опариші їдять, все інше. Так, то дуже ну, швидко. Ніби казали історію, що повез цей хлопчина там уже далі почав супроводжувати тіла там. Дуже де їх там накопичували. Ну, вроді щось, як, ну, зняли його з машини і тут же положили в медучреждение. Тобто не витримав психологічно цього? Ну, взагалі, це, знаєте, це ну, нормально, якщо людина не витримує, то не витримує. Були такі випадки, попрацювали хлопці там неділю, все сказали. Ми ну, все по-чесному, тому що ти... Ніяких питань, розумієте? Ну, тому що... Знаєте, від... це потім уже як-то почало осмислювати, що, до чого. Але ж, знаєте, є об'єктивні моменти. Чогось людина якась не може до чогось переносити. Так же саме ці всі засоби там, да, вони, як кажуть, притупляють відчуття, але вони не допомагають, розумієте. Це все одно треба внутрішньо себе настраювати. Да, у нас там були унікуми, які взагалі не одягали респіратора, нічого. Ну, як вони мені об'ясняли, вони на рівні, як кажуть, відключали мозг. Ні обоніння, ні відчуття, нічого, щоб не було, розумієте? Конкретна робота з матеріалом, як називається, і все. Потім уже це все підключається назад. З родичами загиблих, ви як спілкування відбувається? Відбувалося? По-різному бувало. По-різному. Доставляли, бувало, наприклад, їхали, забирали там з тої території, сюди завозили, а потім везли. На Тернопіль звідти, оттуда, а потім обратно повертали, то дуже важко було так. Просто є момент, на якому етапі йде спілкування, так. Бо спочатку ми займалися виключно пошуком та доставкою тіла з тої сторони. А вже коли почали з Дебальцево, вже нас підключили на транспортування безпосередньо тіл там, до самих, до морга Дніпропетровська. А вже трохи пізніше хлопці вже там з Дніпропетровської вже везли вже по майже по всій Україні там і на Львівщину там і інше вже розвозили. По всій Україні, так. Да. Тобто, да, ну були я навіть пам'ятаю, коли вже тільки саме перші наші виїзди були. От я повернувся з першої зміни, да, і узнав, що буквально за день до мого приїзду вже приходила мати одного загиблого, якого вивезли з тої сторони, розумієте? Уже тоді вже було це спілкування. Але ж це тільки виключно, як кажуть, за наполяганням самих родичів, тому що самі ми на них не виходили ніколи. Тому що нам це сурово заборонялось, це виключно була, як кажуть, місія військових. І, ну, вже з ними, якщо там вони узгоджували з нами ці всі питання, якщо дійсно це було потрібно, да, нам зробили ці зустрічі, ми тоді з ними спілкувалися, розумієте? А так в телефонному режимі, в прямому, здравствуйте, тут лежить тіло вашого сина. Ні, цього не було. Буквально за минулий рік, скажімо, список, ну, цей реєстр пропалих і ідентифікованих, він, як так кажуть, скоротився? Ну, яка інформація? Безперечно, він скорочується. Чому? Тому що, знаєте, навіть є такі питання, що люди, хто відмовлявся давати тести ДНК, а хто просто, навіть якщо були співпадіння по ДНК, вони спочатку ні, вони вплинув, все інше, там була яка надія. Але з часом дійсно йде сознання, що дійсно, так. Знаєте, є тут такі моменти, ще, як кажуть, людський фактор. Чому? Я пам'ятаю, як ми, це якраз була перша поїздка Леоніда Нікіфорова, на полі Нікіфора, де раніше забирали, працювали по танку екіпажа Абрамовича. Там знайшли двох бойців з 30-ки, Новоград-Волинський і Луцько-Руденко.
От. І по одному з хлопців, виходить, попри все, що при ньому були документи всі, і жінка говорить, я готова була його признатися, інше, 5 місяців не було совпадіння ДНК взагалі. 5 разів брали ДНК. І тільки там на 6-й раз тільки воно дало совпадіння, розумієте? Де щось не так записали, десь взяли некоректне ДНК. Це теж, на жаль, відбувається, так. Да. І про все, ви знаєте, скільки ми раз кажемо ДНК, але ж ДНК не повинна давати 100% увіреності, що це саме тіло. Так, да, це воно допомагає, але треба ще ті фактори, які можуть, як кажуть, ну, посилити, да, цю впевненість, що це саме це тіло. І якраз до цього й веду, що я казав спочатку, що ми ретельно старалися фіксувати все, що могло бути при бійці. Тобто це і черевики, вони могли бути і куплені їм особисто в сім'ї, розумієте? Це могли бути якісь особисті речі, які там жінка подарувала, там, чи були такі случаї, знаєте, що не могли, ну, там просто не можна було навіть, там, як кажуть, чи взяти ДНК, тому що чи тіло вже, ну, не було там обуглене, все інше. Але знаходились особисті речі, які підтверджували, що це саме... Да, великі вірогідності тіло могло належати тому чи іншому бійцю. Вірвочки були і таке, різні речі, так. Завершуючи нашу розмову, скажіть, будь ласка, оті місця, от вони зараз промоніторені, що мається на увазі, де відбувалися бойові дії і все таке інше, там заміновані поля лишилися, тобто там ще теоретично хтось може знайтися, когось знайти ще можливо? Чи, в принципі, є, ви вже... знаєте, є. Ні, ну, 100% впевненістю, ну, це не можна сказати, тому що у нас є такі моменти там і в районі Іловайська. Були такі наводки, але ми їх не могли знайти, розумієте, цих локацій. Да, щось було похоже, да, десь так, там дерево пишуть, а там його немає, там вирва, а там її немає, там яма, а там її немає, знаєте. Це все одно, ну, треба туди їздити, треба перевіряти. Ну, на жаль, що у нас так відбулося, що на даному етапі безпосередньо на той території ми не працюємо. Ну, я кажу, да, потеряли обороти, потеряли час, втрачені, знаєте, в якійсь мірі, да, та інформація, яка ще була, можна було спілкуватись навіть з тими людьми, які на той стороні, але ж час впливає, знаєте, люди вже виїжджають, чи з ким щось трапляється, вже немає якихось контактів. І, на жаль, знаєте, ну, це ніяк не способствує, ну, своєчасному, скажімо, працюванню цих всіх локацій. Дійсно, колись доберемося тоді, а коли оце... А на тому боці є подібні місії? Там займаються цим чи не займаються? Знаєте, якщо я не помиляюсь, ну, спочатку там по Донецьку, да, там була організація, тобто і займалися воєнопленними і загиблими. З ними ми досить так потужно контактували, тобто вони допомагали нам, забезпечили і супровід, і навіть коли там ми передавали вже їхніх загиблих, тобто там обмінювались цими всіми документами, але ж це було звідомо ВСУ, тобто це все було, як кажуть, не наші лічні контакти, це все було, як кажуть, оговорено. Тобто вони нам допомагали. По Луганську набагато складніше, набагато там печальніше. Да, по Луганську є група афганців місцевих, тобто такі помірковані люди, які дійсно в цій справі там велику допомогу оказують. Ну, на жаль, я ж кажу, поки допуска на ту територію немає, знаєте, щось там військові рішають між собою, там, кого пускати, кого не пускати, яка група к місту, яка ні. Ну, то вже, як кажу, знаєте, не наше питання. А час, на жаль, плине, і це не йде на пользу. Скажіть, в інтернеті так само з'являлася інформація, такі, ну, прямо, ну, вражаюча, страшні, що там були якісь цілі такі захоронення, там, можливо, там кидали там, ну, не знаю, ставки, водойми загиблих в шахти. Це відповідає дійсності? Ні, таке не зустрічала такого. Да, це ще більш байки були. Так. Байки від місцевих, навіть не місцевих, а заєжих. Я пам'ятаю, за Міусінськом була у нас там локація. Дуже ми хотіли туди потрапити, бо казали, тут ваших тисячі зжигали на полях трупи. Ми приїхали туди, знайшли ту жіночку, біля неї це поле, там шахти. Начали розпитувати, ребята, ну що ви? Я ж уже розказував. Приїжджає до неї якийсь репортер. Ну, ось.
Вона розказує, що дійсно в мене були поранені українські військовослужбовці. Сюди приїжджали БМП, їх лишали. А потім якийсь час приїжджали за ними і від мене виковували і везли далі всього. І говорить, я їм це все на камеру розказала. Потім приходить якийсь такий з вусами і в шляпі такої кубанки. І починає розказувати при мені, що тут на полях тисячі укропів. Ну, скільки тих брехунов буде? З тої серії, що тут лежить ваш поляк. Ну, що поляк, пам'ятаєш? Так, да, да, багато розказували, і негри за вас воюють, і австріяки. Я говорю, а чого негри? А у нього кожа чорна. Ну, розумієте, якщо тіло знаходиться під сонцем, да, то воно дійсно чорніє. І багато було ситуацій, коли хлопці воювали в формі там, НАТО, да, гуманітарної цієї. Були нашивки там і ФРГ, да, і Австрія. Ну, не знімали, да, нашивки так, так і оставали. В своєму ж воювали. Да, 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 да. Ось то, вони все, це найомники. Ось а то кажуть, що поляк? А у нього польський ремінь, каже. Ну, так, приблизно. Ну, на жаль, знаєте, кажуть, ситуація така, що там регіон такий дуже такий цікавий. Знаєте, от те, що я там взагалі був в перший раз. Перший раз судьба до цього ніяк туди не кидала, хоча мій дід в 42-му році саме там воював. Є у нас навіть фотографія, підписана 42-й год у нас. Ось. А ситуація інша. Що ви знаєте, чим далі від'їжджав Донецьк-Макіївка, ти ніби знаєш, повертаєшся в Радянський Союз. Якщо іще десь там видно було, там замальовано жовто-блакитні якісь прапори, якийсь напис України, то там взагалі цього не було. В районі Міусінська, так там взагалі, як німці то в полонені десь наприкінці 40-х построїли ті будиночки, вони такі стоять. Там, знаєте, хоч знімають ці фільми там, про 50-ті роки, там все отак було. При в'їзді в місто там такі здорові букви, по-моєму, Торез, під Терезом, да, Ленін. Да? Mm-hmm. На минуточку. В якому ви році здобули незалежність? Да? Тут уже війна, да, і там такі метрові букви. Які метрові? Там десь 4-метрові ці букви Ленін. Там взагалі-то України, мабуть, і ніколи не було. Знаєте, цей регіон дійсно був колись спромовлений на Росію. Їм там мозги обробляли. Там. Вони до цього взагалі-то не були, як кажуть, готові, да. Готові, да, що відбувається. І дійсно так воно і вийшло, знаєте. Пішов ці процеси, і все, їм сказали, от ідуть фашисти, вас убивають. Варто нам повертати ці місця назад? Ну, ви розумієте, ну як варто? Знаєте, це... Місця, і чи можливо цих людей повернути? Ну, я, знаєте, я дещо таке порівняння скажу. Навіть, знаєте, якщо це у вас заболіла нога, болить коліно, ви ж не будете її одрубувати. Ви його виліковуєте. Так і стосовно з цими всіми регіонами. Нам треба, як кажуть, подивитися на свої ошибки, понять їх, да, свої помилки потрібно виправляти, а безпосередньо там повертати нема чого. Знаєте, вони наші. Повертаються, знаєте, якщо украли, там, забрали, а воно то, по суті, я кажу, знаєте, територія то наша. Кордон ще ж наш. Це ж не то, що... Хай підуть чужинці, ми самі чужинці розберемося в своїй хаті. Да, а ми в своїй хаті розберемося своїми, як кажуть, рідними. Чого гріха таїти? Батьки з дітьми лаються, а потім миряться. Я вам дуже дякую за вашу тяжку, але благородну місію. Нагадаю, сьогодні гостями програми «Суб'єктив» на каналі «Телесесвіт» були представники гуманітарної місії «Чорний тюльпан». Ігор Слюсар, керівник пошукової групи, Леонід Шолковський, пошуковик. Здоров'я вам, кажуть, і дай Бог, наступить мир навіть швидше, чим ми поховаємо останнього солдата. До зустрічі.